Після років сліпоти прозрів Дондон Кадиров. Буду ходатайствовать перед верховним головнокомандуючим. Ще раз. Перед верховним головнокомандуючим. Що і потрібно було довести. Говнокомандувач. Ось він справжній чин чи то звання товаріща Пукіна. Може, мене ще 105 днів і Рамзан Дондонович жінок полюбить? Ні. Все може бути, все може статися, але з вівцею розпрощаться? Такого ні. Такого із Дондоном ну ніяк не може статися. Взагаліше, якщо у любовному трикутнику вівці, Кадиров, Путін, бідолашних тварин прибрати буде капут.